я пішов, ну, в перший же ж день. Перший день 24-го, десь о 7-й годині вечора, я вже був у військкоматі. І 25-го числа зранку я прийшов в роту охорони. І так почалася моя служба. Ну, а далі першу хвилю хлопців забрали в 72-гу бригаду. О, і я потрапив в другу хвилю, і вже в травні, по-моєму, я вже потрапив в 58-му бригаду. Це схід, це Донеччина, Луганщина. Спершу був просто стрілець, потім стрілець-санітар, а потім в міру обставин я став виконуючий обов'язки ротного медика, бойового медика роти. Нікого не було на цю посаду, взагалі нікого не було, ніхто дотичний до тої справи ніяк не був. До червня місяця, майже всі оці два місяці, що в нас було на навчання, це було покладено на те, щоб я навчався медичній справі. І я досяг певного успіху в тому. Чесно, це занадто велика відповідальність, тому що від твого рішення залежить життя людини. Є в мене два випадки, про які я шкодую. Ніби я там зробив все правильно, але скоріше за все, що я міг зробити більше. Ну, це якраз мій останній бій був. Це було в листопаді 22-го року. Ми стояли вже на останніх рубежах перед Бахмутом. І це вже десь п'ятий чи шостий день нашого там перебування був. Там були дуже страшні бої. Нам було там дуже тяжко, це було холодно, мокро. І мені повідомили, що в мене на позиції 300-й. Я видвинувся за ним. Ми дуже довго до нього добиралися. І так вийшло, що до того часу, поки я дійшов, там вже було п'ятеро 300-х. І так вийшло, що в мене була велика сумка, там великий червоний хрест, а вони таких люблять. І мене поцілив снайпер в руку. В ліву руку. Скоріше всього, що він цілився не в руку, а в серце. Но дякувати Господу Богу, мене пронесло. Ну, далі вже було не так тяжко, тому що оцих 5 днів в Бахмуті вони були дуже тяжкими. Далі що? Далі Дніпро. Після Дніпра мене відвезли до Івано-Франківська. З Івано-Франківська я там побув місяць, потім цілий місяць лежав в Києві, потім ще одна операція в Києві. В цивільне життя я дуже поступово попадав, тому що на протязі майже року я провів в лікарнях. Коли вже ж почав оформлювати ці документи, оформлятися на групу, прийшов до нас в управління праці і мені сказали, чи ти не хочеш піти до нас на роботу в сектор ветеранської політики. І, ну, я так подумав, тобто, військовослужбовці, ветерани, думаю, чому би і ні? В мене така робота, що я більше націлений на ветеранів, тобто на тих хлопців, які вже повернулися з тої війни. Я звик з ними спілкуватися, мені більш-менш зручно. Тобто я розумію, про що вони говорять, я розумію їхній біль, я розумію, чого вони говорять так, а не інакше, чого вони себе ведуть так. Я розумію і я їх підтримую в цьому. Багато хто каже, що я мало змінився, деякі кажуть, що я прям змінився докорінно. Переосмислив я багато чого, хочу вам сказати. Життя швидкоплинне. Ти не знаєш, коли воно в тебе закінчиться. Треба жити, любити.